5 числа по 14 у нас проводиться другий етап зборів з територіальної оборони. Приймають в ньому участь, принаймні в нашому Луцькому об'єднаному міському комісаріаті, приймають роду охорони комісаріату, також загони оборони комісаріату. Основне питання загонів – це створення руху опору під час вторгнення. Дальшим створенням партизанських загонів. Цим іменем я навчаюся в Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. Я юрист. Підготовка від вогневої зброї до саперної справи, до медицини. Фізична підготовка, звичайно, ми стоїмо 6 ранку, як армія з рота підйом. Далі на зарядку 3 кілометри. Ну, це по стандарту, але, чесно, це цікаво. Ну, я як людина активна, являюся священником, теж як в ролі капелана, духівника. На цих заходах, які відбуваються, де нас Збройні Сили вчать, перше медичної допомоги, про турботу, про поранених, організація правильної роботи в випадку агресії ворога на нашій території. Ну і згадуємо те, що колись служили в армії. Є в нас хлопці в званні капітана відставки, сержанти, рядові, танкісти, сапери, ну, різні ракетчики різних родів військ, які відгукнулися добровольцями, щоб піти, бути таким резервом у випадку небезпеки. На вогневий рубіж до бою! Автомат за цивйо! Ти гамар!